Ялинкові ярмарки розгорнули у Хмельницькому, їх має бути 16, як було і торік. Починають продавати новорічні дерева і в інших містах області. Про сосни та ялини вирішені спеціально до новорічних свят. Як змінюються запити на них у краян і наскільки готові лісівники нашої області задовольняти ці потреби? Усе це будемо з'ясовувати зараз у студії. Спілкуємось із головним спеціалістом Хмельницького обласного управління лісового і мисливського господарства Євгеном Клоком. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Євгене, спершу хочу вас розпитати про хвойні загалом. Не про ті, що під Новий рік вирощені. От яку частину оці вічно зелені дерева, вічно зелені ліси займають у структурі лісових насаджень нашої області? Ну, маю на увазі тих, які в компетенції саме вашого управління. Хвойні або шпилькові насадження в структурі породного складу лісів підприємств Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства займають близько 60%. Причому ці насадження, вони розташовані нерівномірно, і значна їх, скажімо так, переважаюча їх частина знаходиться в північній частині нашої області. Це райони Ізяславщина, Славутчина, Шепетівщина. Ялина більш, вона якби по всій області розташована, але так сталося, що починаючи з 2000-х років, внаслідок зміни клімату і зниження рівня ґрунтових вод, ялина, яка має поверхневу кореневу систему, вона почала масово висихати, і десь так приблизно близько 10 тисяч гектарів ялини за цей час, за 20 років, було зрізано по стану. Тобто вона масово, ця порода в нас висихала. І звичайно, там це дві третини приблизно ялинових насаджень нашої області. Але ще залишається і природні ялинові насадження, вони якби залишаються в тих місцях, де є достатньо вологи для неї. Тому що якби, ну, зміни суттєві, ви ж самі знаєте, які були посушливі роки, 15-16 рік. І крім того, так би мовити, для того, щоб забезпечити попит населення в цих деревцях новорічних і різдвяних, а от ми про цей попит поговоримо обов'язково дещо пізніше. Ви згадали про ялини, які гинули, а згадую ще, що в нас були етери, коли ми говорили і про сосни, що вони теж, вони такі сприйнятливі теж до захворювань. Ну, з сосною трошки інша історія була. Якщо ялина, вона почала масово всихати з початку 2000-х років, іменно внаслідок, саме внаслідок того, що в неї поверхнева коренева система, і недостатньо було вологи, вона якби... масове посихання відбулося. У нас сосна більш витривала порода, тому що в неї коренева система більш глибші, шари ґрунту проникає. Але так само ці посушливі роки вони спричинили до того, що вона послабились, ці насадження соснові. І, скажімо так, масове нашестя верхівкового короїда. Тобто це такий дрібний шкідничок, який саме починає шкодити дерево, причому досить стиглі вже, скажімо так, деревця з верхівки. Він заселяється, його практично не можна нічим достати. Нереально застосовувати хімічні заходи боротьби проти цього шкідника. І потім, якби він, пошкоджуючи крону дерева, вже робить її вразливою для розвитку грибкових захворювань. І отак вийшло, що якби, така, якби, скажімо так, епідемія, скажімо, захворювання цього верхівкового короїду, вона не тільки у нас в Україні, вона якби і взагалі в європейській частині відбулося і навіть в усьому світу, в світі так само. Тобто зараз останні десь декілька років, в зв'язку з тим, що все-таки у нас такі дощові були і прохолодні весни, і все-таки якісь рівномірність цих опадів, вона дещо відновилась, то сосна, вона, скажімо так, теж мала змогу відновитись. У нас ці процеси стрімкої деградації насаджень, наслідок ушкодження їх короїдами, вони, можна сказати, уповільнились, і десь ми виходимо вже на нормальний фон. Не хочеться такого припускати навіть, але все ж таки, якщо уявити, що от ця частина вічно зелених в структурі наших лісів зникне, як це може вплинути на екосистему? Це для того, щоб зрозуміти значення саме хвойних для екології. Хвойні насадження взагалі, ми в такому ракурсі передноворічних, якби, скажімо, часу такого і наближення цих свят новорічних, різдвяних. Ну, всі ж знають, як якщо ялинка свіжа стоїть в хаті, вона розповсюджує такий аромат хвойного лісу, фітонциди, вони якби, це важлива така, скажімо так, рекреаційна функція цих насаджень. Вони оздоровлюють повітря, його роблять
цілющим, скажімо так. Ви, якщо весною були в шпільковому, сосновому або ялиному лісі, ви відчували, що це такий воздух, яким просто хочеться дихати. Людина відчуває, як в неї якби легені просто наповнюються цілющою силою цього повітря, збагаченого фітонцидами, ефірними маслами, які дуже, скажімо так, благотворно впливають на людський організм. Ну, слава Богу, до такого якби не дійшло, щоб ці насадження у нас якби так була загроза їх зникнення. Ну, любий вид, а тим більше такий, який займає такі значні відсотки у нас в структурі породному, що зникає, то він втрачає екологічну систему, і це якби урон, який за собою тягне там і цілу низку змін потім таких негативних. Там же ж не тільки це ж ліс, це комплексна система, там, де пов'язані і не тільки дерева з ґрунтовим, якби на ґрунтовим покривом, з мікроорганізмами, з тваринами, з комахами, якби це все дуже важливо. А як ви знаєте, така є приказка, що ліс, значить, висушує болота і зволожує поля. Тобто він регулює водорегулюючу функцію, таку забезпечує, якби тобто. Немає лісу, вже тоді посухи частіше відбуваються в полях. Ну, і так. Ну, будемо сподіватися, що не зрушиться цей баланс. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, де можна придбати в Дунаї цю ялинку, за яку ціну є десь метр-метр 20? Дякую. Будь ласка. Ну, дивіться. Вартість ялинки для роздрібних покупців, воно дещо збільшилась в цьому році, тому що у нас минулі роки була там від 50 гривень, навіть починалось від 60 за метрову. Зараз близько 100 гривень метрова ялинка чи сосна буде коштувати. Наші підприємства, їх наразі 10 у нас є державних, причому знаходяться два з них в стадії реорганізації. У нас якби зараз реформа лісового господарства відбувається. Але в вашому районному центрі Дунаївцях є Дунаєвецьке лісництво. Знаєте, там от недалеко від автовокзалу. Можете туди звернутися і в лісництві якби придбати цю ялиночку. А прямо в лісництвах також продають, звичайно. І навіть якщо просто людина приїжджає, тобто не обов'язково можна, на ярмарку. Принаймні, ну, ярмарки це вже, я не можу сказати, за Дунаївці, це визначає місцева влада і саме місця продажу цих ялинок. Якщо ви там місцево знаєте, де можна придбати, то в тих же самих місцях. А можна в лісництві, воно там в центрі знаходиться неподалік автовокзалу. А ви згадували про ялини і сосни, від чого гинуть одні і чим хворіють інші. А от ті ялини і сосни, які вирощуються на спеціальних плантаціях для новорічних свят, вони теж сприйнятливі там і до захворювань, і до посухи, чи там інша ситуація? Ви знаєте, коли почались процеси посихання ялинових насаджень, то це вже дорослі, якби такі, або скажімо так, професійний термін, такі середньовікові насадження віці від 30-40 років, отак от до 50 років. То вони вже це дорослі дерева, яким значна кількість вологі вони потребували. Менші деревця, такі там в віці до 10 років, вони на них ці, як скажімо так, не впливало так ці посушливі роки, і вони якби не спостерігались посихання молодшого 20-річного віку ялинових насаджень. Тобто для таких спеціально створених плантацій, де ялинки вирощуються саме на продаж, загрози посихання немає. Вона мала ялинка, вона якби... Тим більше ви розумієте, що в лісі там відбувається такий момент, що це дерево вже звикло до того, що воно в лісовому середовищі росте. Вони досить щільно ростуть, ці дерева в лісі. А на плантації вони, починаючи з того, що висаджується сіяність там в землю, то вони вже звикають до такого якби розташування більш вільного. І вони до можливо, більшого якогось такого інсоляції, тобто опромінення сонячного, воно більш звикають по суті, з моменту посадки, і воно вже більш адаптоване. І воно легше переносить якісь посушливі такі. А те, що стосується сосон і короїду, ви казали, що обробляти не можна? Так, там же ж недоцільно, ви розумієте, яку це величезну кількість отруто хімікатів треба скинути, і там же ми все тоді знищимо, і не тільки короїда. А короїд, що саме цікаве, він же під корою ховається, його теж особа там не... Воно стече по дереву, там всіх комах, всіх тваринок знищить, а короїд собі там перебуде під корою, потім якби знову з'явиться з-під кори.
Тобто там відбувається, розумієте, як посушливі були, особливо ці весни, 15-16 рік, це почався такий ніби як уже дуже активний період і геометричної прогресії, збільшення площ цих насаджень. А коли для всіх шкідників, для всіх комах холодна і дощова весна є дуже небезпечною, тому що в них починається так само, як і в інших організмів, в них починаються епідемії. Вони хворіють вірусними захворюваннями, вони якби так само природа регулює їхню чисельність. Оці от холодні дощові весни, вони якби врегулювали цю чисельність. А їх зусиллями людськими, ви розумієте, в чому справа? Що якби ми можна говорити, там, що ми там попереду всієї планети, і людина там може все, там і в космос полетіти. Ну, от в таких от ситуаціях людина, її можливості дуже обмежені, вона нічого не може вдіяти. Тобто вона може просто мінімізувати втрати, вчасно зрізати цю деревину, тобто не допускати, щоб вона просто втрачала свою якість і згнивала, коли вона вже якби, ну, йде процес посихання і відмирання. Но зупинити це неможливо людськими зусиллями. Ні в нас в Україні, ні в Європі, не дивлячись на те, що у них якби рівень ведення лісового господарства вищий, і технології кращі, не здатна людина. Зрозуміла. І повертаючись саме до оцих спеціально вирощених дерев для новорічних свят, тобто підстав хвилюватися, що їх обробляють якимись отрутохімікатами, а потім вони потрапляють в домівки? Ні, ні в коїм разі. Немає, так? Немає такого. А загалом, скільки гектарів відводиться спеціально для вирощення новорічних дерев? У нас близько 200 гектарів є плантації, на яких саме вирощуються новорічні ялинки, сосни, трошки ялиці ми почали вирощувати, це піхта. Яка це не наша порода, не наша, не Подільського краю, але ми трошки так само її починаємо вирощувати, вводити в культури, беремо насіння там з Чернівецької області. Це та, що найдовше не обсипається? Так, да, вона практично взагалі не обсипається, вона може стояти, ну як, навіть 2 роки підряд. А на ринках вже реалізовуєте? Так. Да, з 15-го, здається, грудня почалася реалізація, наші підприємства почали, так мовити, вивозити вже заготовлені ялинки і реалізовувати їх на новорічних ярмарках. Значно дорожче вони за звичайні сосни, ялини? Ви маєте на увазі ялиця? Так. Воно приблизно в одну ціну, там немає такої відмінності сильної, там декілька гривень. А зовні сильно відрізняється? Як її відрізнити? Ця ялиця, вона, виходить, вона трошки рідша, можливо, і в неї голочки йдуть в одній площині практично, і вони такі, ну, плескаті, такі голочки, вони не гострі, вони закруглені на кінцях. От схоже, якщо ви знаєте, є такий тис ягідний, от є таке дерево, ну, то дерево, схоже, на схоже на тис, от такі плоскі ці гілочки, вони не обсипаються практично. До речі, сосна теж дуже довго вона стоїть, вона не обсипається. Я, в принципі, так, як довго стоїть, я вже так трошки більш коректно висловлюсь. Так як довго стоїть піхта, то немає потреби її стільки тримати. Вже якби, ну, ви ж не будете до Пасхи. 2 роки не варто тримати. Так, да, до Пасхи ж не будете там чи там. На одній із плантацій Хмельницького лісомисливського господарства днями побувала наша колега Катерина Шевчук. Подивимось фрагменти її сюжету. Оглядають, зрізають та чіпують. Так, на одній із плантацій Хмельницького лісомисливського господарства заготовляють ялинки для продажу до новорічно-різдвяних свят, показує інженер лісових культур підприємства Микола Василишин. На площі понад 5 гектарів в урочищі Стувчинці вирощують ялинку та сосну звичайні. Загалом у нас на підприємстві плантації займають, площа плантації сягає майже 22 гектари. На всіх плантаціях в нас є майже 2000 от саме ось тих стандартних ялинок. На кожне зрізане дерево прикріплюють спеціальний штрих-код, за допомогою якого кожен може перевірити, чи хвойні були зрубані легально, додає Микола Василишин. Владислав сьогодні приїхав придбати новорічні дерева гуртом. Чоловік розповідає, що 4-й рік поспіль продає ялинки у Хмельницькому. Загалом до новорічно-різдвяних свят планує продати 300 ялинок. За деревами на плантацію приїздить щодня та купує невеликими парами. Десь 150 сосен, 150 ялинок заготовили. Більше беруть, напевно, що сосну, тому що вона довше стоїть. Розміри від 1,5 метра до 2. Додає, цьогоріч спостерігається попит на ялинки в горщиках. Дуже багато просять, але є велика проблема в їх горщики висадити, тому що в них дуже велика коренова система, і з 3 ялинок, можливо, 1 прийметься. Аби виростити ялинку за вишки в 1,5-2 метри, а це, за словами Миколи Василишина, найпопулярніший розмір, потрібно більше 5 років, пояснює інженер. Дуже маленьких ми не рубаємо, відповідно. Ми чекаємо, поки вони набудуть стандартного розміру, і тільки після того ми їх зрубаємо. За словами лісівника, на
наразі посилено охороняється плантація від браконьєрів. Одразу розкажіть, будь ласка, більше, хто і як пильнує ці плантації? Ну, як ми вже казали, близько 200 гектарів всього на наших підприємствах в області призначені саме для вирощування новорічних цих ялинок, сосен. Не тільки плантація, а взагалі всі лісові насадження, які знаходяться в віданні підприємств управління лісового та мисливського господарства, вони під охороною знаходяться в державної лісової охорони цих підприємств. І, ну, звичайно, в передноворічні свята більше уваги приділяється, і саме ми звертаємо увагу на охорону цих плантацій, але всі насадження без винятку. Тобто у нас мобільні рейдові бригади з автотранспортними засобами, з приборами нічного бачення, якби, які цілодобово патрулюють лісонасадження, якби, і в денний період, і в нічний період. Так само, як поліцейські камери, якби, відеокамерами користуються. І доводилося когось ловити на гарячому або з деревом? Ви знаєте, що стосується ялинок, то, на щастя, ні, не було таких масових. Там поодинокі випадки, знаєте, буквально поодинокі. Тобто це, ну, якби, поодинокі випадки. У нас з незаконними рубками набагато, якби, там більше зовсім ціна деревини, і там, якби, ну, злочинці більш зацікавлені саме. Та, ну, то вже окрема непередноворічна тема. Да, да. Так. А новорічні ялинки, якщо, наприклад, незаконно зрубана новорічна ялинка, вона так само, якщо це не перевищує сума збитків певної межі, близько 23 тисяч, до 23 тисяч гривень, це ще йде адміністративна відповідальність, 65 стаття Адмінкодексу. І плюс відшкодування збитків за зрубане деревце по 665 постанові, в залежності від діаметру пенька. Це мінімальне там деревце, таке метрова ялинка, вона буде сумарно коштувати порушнику 1000 гривень. Дороговато вийде, дорожче, ніж придбати. Да. Скажіть, а кожне господарство із 10 вами згаданих вирощує от сосни, ялини? Так, да, всі, кожне господарство. Хтось більше, хтось менше. От бачите, це Хмельницьке лісомисливське господарство, інженер озвучив нам цифру 22 гектари. У нас всього їх 10, бачите. Хтось може менше 20 гектарів, хтось трошки більше. А в цілому набігає там 200 чимось гектарів, там трошки близько 200-200 гектарів. І вирощують всі вирощують однаковим способом? Так, да, там стандартна, якби, алгоритм вирощення стандартний. Береться, ну, по суті, якби, ділянка знеліснена або з-під вирубки, або який там, можливо, був сінокос. І ці площі суцільні, по суті, створюється плантація ялинок певним розташуванням, тобто, щоб забезпечити площу і освітлення, і кореневе оживлення цієї ялинки, щоб вона формувала крону таку, якби, яка приваблива. Люди, знаєте, хочуть більш таку пишну ялинку. Там навіть наші спеціалісти проводять кронування, якщо десь підстригають ці ялиночки, формують, щоб вони більш правильної форми і більш таку густу, як кажуть, набиту таку, якби, форму мали. Наші колеги із Суспільного рівня бачили, як новорічні деревця проростають із насіння. Фрагментом їхнього сюжету поділимось із нашими глядачами. Прибувачили собі, о, набираємо і поміщаємо ящик. У цьому приміщенні на території Соснівського лісництва добувають насіння для майбутнього хвойного лісу. Весь процес займає добу. За цей час з 300 кілограмів шишок, які тут вдається обробити, отримують більше 3,5 кілограмів насіння. Отримане насіння ялинок та сосен висаджують у спеціальні короби або теплиці. Ми бачимо зараз теплицю. Це було насіння посіяне весною. Зараз до осені бачите, які сіянці. Ці сінці вже на слідущу весну будуть висаджуватися безпосередньо на лісокультурній площі. Наприклад, для ялини треба 2 роки вирощування сінці. Після цього саджанці ялинок та сосен пересадять на плантації. Реалізують лісництво області і ялинки, які вирощують в горщиках. Проте після зими дерево необхідно пересадити в ґрунт. Якщо необхідного для цього місця немає, зробити це можна на території лісництва. Можете привезти до нас на музей лісу, і ми обов'язково біля тої ялинки ставимо табличку, що ця ялинка посаджена такою-такою людиною. От. Наступний рік вона нас приїжджає, дивиться ту красу, але людина має посадити вручну, своїми руками. Скажіть, а у нас процес пророщування і подальшого вирощування такий самий, як на Рівненщині? Так само, так. Да. Для того, щоб отримати насіння, треба зібрати спочатку ту шишку, потім її просушити, потім на спеціальних машинах, барабанах, якби, відділити насіння від шишки, потім його, якби,
відправити на аналіз в лісонасінневу станцію, щоб визначити якість цього насіння, чи воно якби придатне для подальшого висівання. У нас, до речі, в Славутському лісгоспі працює лінія нещодавно, яка якби почала працювати лінія з вирощування посадкового матеріалу і закриту кореневу систему. Це так само якби сучасна така якби високотехнологічна лінія, де садиться насінинка вже в контейнер певний, пророщується, потім в спеціальних якби приміщеннях доращується до певного розміру, і вже потім цей контейнер разом з деревцем висаджується на плантацію, або створюється насадження вже якби не тільки плантація, а вже такі якби насадження на перспективу створення якби і отримання товарної деревини. А це якщо закрита коронова система, це дає можливість висаджувати не тільки навесні або восени, а й впродовж, так, впродовж теплої року. Пори? Так, так, впродовж вегетаційного періоду, так кажуть, якби в теплої пори, покажете. А чи практикують у нас от вирощування чи пересаджування отаких от хвойних угорщиках, які потім можна реалізовувати? Це на сьогоднішній день така якби не досить розповсюджена опція, але за бажанням, як би мовити, клієнтів, наших подолян, жителів міст і сіл Хмельниччини, кожне підприємство має сайт свій, і вони якби пропонують таку, якби, такий вид товарів і послуг. Але я хочу сказати, що людина, яка ну, зважиться і саме на таку ялинку собі придбати в горщику, вона повинна розуміти, що, як от казав підприємець, який ми бачили сюжет, який так само він якби займається реалізацією цих ялинок, що це певні складнощі є, того, що якби ця ялинка, розумієте, вона переживає певні стресові умови, вона спочатку з природнього середовища в горщик пересаджується, ну, який він же не, це не маленький, якби горщичок, це, що ми говорили, закрита коренева система, це вже більший горщичок, більше деревце. Потім воно, значить, з відкритого повітря приміщення заноситься, там жарко, можливо, людина може там його чи забезпечує йому певний рівень вологи чи поливу. То. І потім навесні люди його пересаджують знов в відкритий ґрунт. І такого розміру ялинка, вона, ну, декілька оцих от пересадок, і його треба там просто так висадити і забути за нього, теж так не вийде. Його треба поливати регулярно, то дерево. Або воно, ну, як кажуть, що одне з трьох виживе, якби. Але якщо людина, ну, має бажання, то декілька разів воно загине то дереться на якийсь раз уже, якщо людина має таку ціль іменно висадити, то вона буде звертати увагу і, можливо, краще дбати про нього, і воно буде рости. Тобто не все так просто, як зовсім подекуди це рекламують. Так, так що так, купив, збережи, це ні, ну, свої нема особливості. Ідея хороша, ну просто якби треба докласти зусиль, треба щось поцікавитись, як це робиться. Не просто, що якби от купив і все, ти вже зробив добре діло, що треба докласти зусиль і якби потрудитись. А, можливо, є якісь терміни, довше яких не можна тримати отаке деревце в горщику при теплій температурі кімнатній? Чи, теоретично чи це можна, все індивідуально? Да, там є, як, ну, як ви будете за ним доглядати? Ви ж навіть кімнатні якісь рослини, вазони. В когось вони ростуть, а в когось там не поляв, або більше переляв, або там менше дав добрив, а там воно виснажується, або більше дав, дуже погано. Це треба якби цю золоту середину витримувати. І рослина потребує догляду. Тим більше, що це, я кажу, це для неї стресові моменти. Там перенесли згорчі в приміщення знов. Відкритий ґрунт, невідомо, куди його посадили, як посадили, чи там треба ж теж садити, щоб коренева система щільно заходила в ґрунт, щоб там не було якихось пробок повітряних, щоб вона не обсихала. Ну, подальшому і треба поливати регулярно. Це такі вимоги звичайні. Ну, якщо люди на городі там вирощують якусь городину, ну, вони ж теж її поливають, рихлять землю. Так само і дерево, воно ну, того саме потребує тих же. Ще поділіться, будь ласка, загалом скільки хвої підготували цього року хвойних дерев для того, щоб реалізувати? І як відрізняється кількість реалізованих або які плануєте в цьому році реалізовувати і від попередніх років? Знаєте, у нас якось такої якось стійка така тенденція зберігається і кількість новорічних цих різдвяних ялинок сосен, вона коливається десь в районі близько 20 тисяч. Ми щорічно реалізовуємо. От. Незважаючи на те, що останні роки вже багато людей купляють штучні ялинки, наприклад, і так само до нас привозять ці дерева з західних областей, в них це традиційно, вони якраз, в них сезонний це заробіток, в них набагато більше якби лісу, ніж в нашій області. У нас область не ресурсна, у нас всього на всього 13%. Скажімо, лісонасаджень в області.
І не дивлячись на це, от кількість ця зберігається, вона не зменшується, вона от коливається так в районі 20 тисяч, скажімо так. Якщо буде потреба більше, якби цих ялинок надати для потреб людей, то проблем немає. У нас якби є можливості такі, ми готові, наше підприємство готові людей забезпечити тою кількістю, яка буде необхідна. Ну, поки ви не помічаєте такого дефіциту, що запит більший, ніж ви можете запропонувати? Ні, немає, ви знаєте, немає. Він дещо, ну це такі, це коливання такі, що не можна сказати, що це чи це збільшення, чи зменшення. Я наскільки от за останні 10 років, якщо мені не зраджує пам'ять, від 12 тисяч було найменше, здається, реалізація, і десь до 30 навіть тисяч, отак. Тобто воно отак от коливалося, а потім знову воно якийсь рік менше, знаєте, потім більше, тобто воно, ну, такі коливання стабільні, скажімо так. Скажіть, будь ласка, скільки заробляють підприємства лісгоспу на реалізації ялинок і сосен, і на що ці кошти витрачаються? Ну, дивіться, ми говорили, що метрове деревце, чи то ялинка, чи то сосна, буде коштувати близько 100 гривень. Відповідно, двохметрове десь 250-300 гривень буде коштувати. Якщо ми візьмемо в середньому, хай буде це 200 гривень за деревце, просто навіть і на 20 тисяч, це 4 мільйони. Так ми десь і так від 3 до 5 мільйонів десь так приблизно становили виручка від реалізації цих деревець. Гроші йдуть на сплату податків, на отримання заробітної плати працівникам, на розширення, скажімо так, і можливості закупівлю якоїсь нової техніки, і на створення нових насаджень, і догляд за ними, забезпечення охорони від незаконних рубок, від лісових пожеж, боротьба з шкідниками, хворобами, проведення рубок догляду. Знаєте, це ялинки – це тільки невеличкий відсоток того комплексу лісогосподарських робіт, які здійснюють підприємства. Звичайно. А скажіть, що із тими зрубаними деревами, які мали би реалізувати, але не вдалося? Їх небагато, небагато. Ми, розумієте, ми наші підприємства не так, що заготовляють якусь велику кількість. Вони по мірі реалізації. Тобто невеличка партія реалізували, ще нову зрубали, тобто от таким чином. Там якісь невелика кількість, вона може не продатись. От, ну, у нас і лісництво, і контори лісгоспів, вони оснащені твердопаливними котлами, тобто воно все йде потім на опалення адмінбудівель. А скажіть, що із тими, які от залишились на плантаціях, але переросли от ту позначку найпопулярніших, як чули від вашого фахівця, там 1,5-2 метри? Вони залишаються просто. Ростуть собі далі? Плантація просто може з часом, розумієте, як вона може з часом просто переводитись в покриту лісом площу і якби просто надалі вже якби розглядатись як насадження, як лісонасадження. А є вже такі, що от переводились останнім часом? Я вам не скажу. Переводяться вони в будь-якому випадку, вони переводяться, якась певна кількість переводяться, створюються нові плантації натомість, на зрубах суцільних чи якісь землі, наприклад, не вкриті лісом, створюються нові плантації. Тобто це такий процес, скажімо так, постійний процес відбувається. А скажіть, чи трапляється так, що надходить якесь замовлення на височенну ялинку, яка росте поза межами плантації? Чи маєте ви право таку продавати? Маємо, да, звичайно. Височенна ялинка, ви розумієте, вік рубки головного користування ялинки з 61 року починається. Це вже вік її стиглості, і вона йде в рубку головного користування, вже намічена якби таксаторами, погоджена з Мінекологією, розрахункову лісосіку входить. Поділяночно, там воно все вже якби заплановано. І з таких ділянок можна вибрати якби таку ялину. Але справа в тому, що у нас після оцих от періоду тої посухи і, скажімо так, відмирання цих насаджень, ялина, до речі, це не наш природній вид. Він у нас був масово створювалося ялинове насадження після Другої світової вітчизняної війни, в кінець 40-х років, коли під час війни багато вирізалось деревини, то потім якби натомість створювали. І це насіння, скоріше за все, з центральної, скажімо так, частини там, Російської Федерації десь надходило. Воно не районоване насіння було, і того, можливо, теж воно якби трошки не адаптоване було. Але тут є такі були ялини, я пам'ятаю, в Славутському районі, там, якщо ви знаєте, такий Сангушко, що князь був, який, там ялинові насадження були такі десь 80 сантиметрів десь діаметром, такі ялини якби дуже потужні. То таких якби вже зараз вже їх не знайдеш.
такі ялини величезні, то все-таки це західні області, там це їхній природній ареал. Якщо десь є потреба новорічну таку ялину чи в столиці таку поставити, чи там, в якомусь обласному центрі, то їх беруть саме з західних областей. Ну, якщо от ви бачили останнім часом, я дивлюсь, що такі переважно дають з більним конструкціям, металевим, і їх просто якби з маленьких ялинок роблять велику. Пане Євгене, звернула увагу на сюжет колег і наш, що там оці бирки, які на зрізаних ялинках, вони відрізняються. Там більш на стрічку схожі, у нас більш на такий цупкий торочок. Це щось означає для покупця? Воно нічого не означає. Там основна якби ознака, по якій можна визначити достовірність цієї, скажімо, цієї бірки. Там же є певний штрих-код і певний послідовність цифр, яку ви можете занести на сайті Ялинка, сайт ЛІАЦ, такий, скажімо, аналітичний центр, який обслуговує підприємство лісового господарства. І ввівши, допустимо, цю послідовність цифр, програма видає вам місце, де була вирощена, звідки була, скажімо так, зрізана і отримана це саме дерево. А кодекс. Можна за цією биркою визначити, коли була зрубана? Так. Ви коли так? В програму занесете цю послідовність цифр, там, коли була зрубана, скільки вона коштує, якого вона розміру, підприємство державне, лісництво, квартал, виділ, тобто там детальна інформація. Інша справа, що саме оце наявність цієї бірки, воно обов'язково саме для державних підприємств лісового господарства, системи управління Державного агентства лісових ресурсів. У нас же ж це близько 70% лісових насаджень нашої країни припадає на ці підприємства. Ще ж є комунальні підприємства, ще є військові. Для них бірки не є обов'язковими. Ага, о, це цікава інформація, але вже не встигаємо ще більше в цьому розібратися. Є люди на приватних ділянках, якісь на паях можуть вирощувати. Для них достатньо, для таких людей просто довідка сільської ради. Пане Євгене, а на завершення порекомендуйте, будь ласка, якщо за биркою можна визначити, коли зрізано це дерево, а за якими ознаками ще можна визначити, якщо це не ялиця, яка можна, може 2 роки простояти, то як ще визначити, що це дерево це простоїть свіже і простоїть довго? Ну, я вам скажу, якщо ви на ялинковому базарі берете ялинку, вона яскравий, має свіжий колір, і вона не обсипається, коли ви її, в той час, коли ви її збираєтесь придбати, то велика вірогідність, що вона і буде прикрашати вашу оселю тривалий час. Але так само дуже важливо, незалежно від того, якби, ну, коли ви її там збираєтесь придбати, після того, як ви її приносите в оселю свою і встановлюєте, то все-таки поновити зріз на цій ялинці і поставити її в вологий такий якби пісок чи в якусь ємність з водою, тобто щоб передбачена була цей штатів, іменно якусь ємність з вологою. Тоді вона буде стояти набагато довше. І пане Євгене, дякую вам і за рекомендації, і за роз'яснення. Про спеціально вирішені до новорічних свят ялини, сосни і, як з'ясувалося, ялиці. Ми спілкувалися нині із головним спеціалістом Хмельницького обласного управління лісового і мисливського господарства Євгеном Клоком. Усім дякуємо за увагу.